Доброго дня, колеги! Сьогодні я показую свою презентацію нового збірника фортепіаної п'єси опус 32. В нього увійшли 11 моїх творів, написаних у цьому році. 4 вальси, з них 2 програмних, 2 мазурки, менует, дунайська фантазія, рагтайм вечірня зустріч, веселий танок і маленька прелюдія. Збірник розрахований для учнів середніх і старших класів, музикальних шкіл і шкіл мистецтв. Нотний текст збірника набрано на комп'ютерній програмі. Передмова, дизайнерське оформлення опусу виконано Віктором Вдовченком, професором дизайну реклами, доктором філософії в галузі дизайну Національної академії педагогічних наук України, місто Київ. На міжнародному каналі від Міжнародного товариства літературного мистецтва «Світанкові обрії» створено плейліст опуса 32 на Ютубі, на цьому моєму каналі. Розглянемо фортепіанні твори, шановні колеги. Перший твір – галантний менует, створений у стилі старовинної музики епохи барокко з характерними мелизмами. Написано в соль-мажорі. Ніжний, чуттєвий, прозора мелодія на 3/4. Послухайте. Написано в до мажорі.
перша і третя складові. А друга частина написана в до мажорі. Лирична мазурка. Іспанський піаніст Карлос Марін Трюго, Мексика Метріко. На ютубі є його виконання. Старших класів і професійних піаністів є результатом мого натхнення рікою Дунай і містом Ізмаїл. Thank you.
Вечірня зустріч, ректайм, має три складових. Перша і третя складові в ля мінорі, середина у до мажорі. Чуттєвий. Прекрасна зустріч у двох. Будь ласка, напишіть відгуки на Ютубі. Щиро дякую.